До речі, наша програма, вона не писалася в кабінетах піар-технологів, якихось аналітиків. Це була програма, яка вийшла з народу. Ще у 2004 році, маючи вже свою політичну програму, ми розпочали писати оцю розширену програму захисту українців, проводячи численні зустрічі з мешканцями нашої держави. Державний устрій. За державним устроєм Україна повинна бути унітарною державою. Не федерацією, унітарною державою. Тому що федерація – це коли кожна область має свою конституцію. І фактично столиця держави – це є певна формальність. Коли кожна область буде сама собі вирішувати, як їй жити, які бюджети вона буде формувати, в якому напрямку буде рухатися, з ким об'єднуватися, з ким роз'єднуватися. Ми вважаємо, що це є деструктивно, не відповідає українському менталітету, прагненням української нації, і особливо в сьогоднішніх умовах це буде роз'єднувати нас. Тому що ще кілька років тому назад Донецька республіка, це Свобода пропонувала, наприклад, провести загальноукраїнський референдум з приводу позбавлення автономії Криму. Я думаю, що ви пригадуєте, бо ми тоді збирали підписи активно і зібрали близько 3 мільйонів підписів. І, власне, тоді Центральна виборча комісія підконтрольна Януковичу і Київська влада не дозволила нам зробити це. Реальних правових механізмів. Процедура відповідає.